для мене було це дуже тяжко, і я дуже вибирав людей, яким казати, да, про це. Ну, звісно, рідним я сказав. У якийсь час я навіть увійшов в таку депресію, ну, це така, ну, депресія, можна сказати, що я собі поставив якісь такі перегороди, перепони, що я там не достоїн чогось там більшого. Так Сергій Старостенко згадує 2008 рік, коли дізнався, що інфікований ВІЛ. Чоловік народився в містечку Лозова Харківської області, навчався у Дніпрі, а до Запоріжжя переїхав за коханою людиною понад 15 років тому. В один момент я проаналізував свої відносини з коханою людиною, да, і рішив зробити все-таки тест на ВІЛ. Бо виявив, що можливо були ризики інфікування, тому що у моєї коханої людини були незахищені статеві відносини, да, якісь там періодичність до наших відносин. Тест робив двічі. Спочатку в приватній клініці, а коли отримав позитивний результат, звернувся до обласного центру з профілактики та боротьби зі СНІДом. Сказати, що я здивувався, не здивався, ну це для мене було шоком, да, звісно. І мені запропонували зробити другий тест. Сказали, що можливо це тест якби бракований, і він ну, треба переробити ще один тест, тому що ви так мені так сказав так лікар, ви так добре виглядаєте, ви така молода людина, навряд чи у вас може бути ВІЛ-інфекція. Сергій згадує, тоді мало що знав про ВІЛ та СНІД. Кохана людина, від якої інфікувався чоловік статевим шляхом, певний час не хотіла перевірятися. Тож і підтримкою, каже Сергій, був для неї більше він, ніж навпаки. Довіра, там, можливо, і моя з боку своїй людині, людині моїй коханій з боку до мене. Да? І не я, і не моя кохана людина себе не співставляли там, до цих там, вразливих груп, що ми там можемо інфікуватись, бо жили там, звичайним життям. І вже після такого тижня десь підтримки своєї коханої людини вона пішла і здала тест на ВІЛ, який теж, звісно, був позитивним. Сергій Старостенко розповідає, з коханою людиною прожили після того разом 8 років. Потім роз'їхалися, але спілкуються й зараз. Найбільше з тих днів запам'ятався йому момент перед Новим роком. Це було восени, да, напередодні там Нового року, і мені хотілося купити собі, чи десь я бачив в магазині, таку статуетку скляну. І коли я дізнався про свій ВІЛ-позитивний статус, і знаєте, моя перша ну, така мисль була, що а мабуть, вона вже мені не потрібна, ця фігурка, і я її так і не купив, ну, на той момент. Бо ну, подумав, що, можливо, я скоро помру. Каже, його хвороба немов передбачена долею, адже в його оточенні було багато друзів, хто працював з темою ВІЛ. Також мав інфікованих серед рідних. Виявилося, що в моїй родині померла, ну, скажу так, тітка, да, від пневмонії, і її довго-довго не могли вилікувати. Посмертно її вже там взяли кров і направили у Харків, у СНІД-центр. Хтось вирішив зробити аналіз на ВІЛ, і вона виявилася ВІЛ-позитивною. Чоловік каже, якби його тітка вчасно дізналася про свій діагноз та лікувалася, могла б вижити. І тепер він пояснює людям, як важливо вчасно перевірятися. Нині будує нові стосунки, і для нього важливо розповісти про свій статус другій половинці. Казати одразу там при першій зустрічі, що там привіт, там мене звуть Сергій, там ну познайомилися, потім там чи при першому поцілунку сказати, ти знаєш, я ВІЛ-інфікований, да? І думаю, ну може зразу від мене і відвернуться, чи казати потім, да? Там якийсь період. Але може вийти тоді так, що це ну я брехав, да? Або ну, скривав якусь інформацію. Моя кохана людина не ВІЛ-інфікована, тобто це така, як кажуть у нас в сфері, дискордантна пара, коли одна людина ВІЛ-інфікована, інша ні. І мене прийняли, да, таким, як я є. Зараз, приймаючи антиретровірусну терапію, можна народити здорових дітей, я їх планую. У мене так поки йде все по плану своєму. Зараз Сергій Старостенко працює виконавчим директором благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя». Подолав тривалий шлях до керівної посади. Каже, життя його від інших людей відрізняється хіба тим, що доводиться постійно вживати пігулки, антиретровірусну терапію. З цього починає кожен ранок. Головне правило – стежити за здоров'ям. У нас в Україні доступні всі інноваційні ліки, які там в багатьох країнах недоступні щодо лікування ВІЛ-інфекції, профілактики ВІЛ-інфекції. У нас доступні такі аналізи і такі діагностики, які також у багатьох країн немає. Да? І це вони всі безкоштовні. Сергій Старостенко впевнений, що все життя попереду, планує створити родину, відчуває себе здоровою людиною і знає, що може багатьом допомогти. Маргарита Галіч, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.